хвалёный Иисус Христос. На веки веку, аминь. Укоханий наш арципастежу, з великом радостю і з лзами в очах вітами тінь нашої парафії. Довго прийшло нам чекати на той радосний момент. Просимо, слухай, як радується наше серце і бач на овоц нашої праці. Цей оно святині, вибудований трудом ренк праці католіків і православних. Вітами тінь покорня, хлебом полон. Покорня просимий тінь о посвянценню фундаменту нашої святині. Засел. Конечно. Przewielebny księże kardynale, witam serdecznie księdza kardynała w imieniu grupy pielgrzymów z Polski, byłych parafian parafii Osowa, których los powojenny zmusił do opuszczenia kolebki swoich praojców i rozproszył po Polsce i świecie. Byliśmy szczerze związani wiarą Chrystusową oraz tradycyjnym, religijnym, rodowym i rodzinnymi z Osową dzięki naszemu Kościołowi katolickiemu, z którego byliśmy dumni. Był on istotnym czynnikiem integrującym nas, parafian wsi Osowa i Wiedziborzec i najbliższych okolic. Kształtował i rozwijał najlepsze wzorce współżycia społecznego, poszanowania godności ludzkiej, a nade wszystko utwierdzał wiarę w przetrwanie trudnych okresów zawieruchy wojennej. Dzięki Matce Najświętszej, który obraz figurował w głównym ołtarzu Kościoła i naszym gorącym modlitwom, Osowa i jej mieszkańcy stosunkowo niewiele ucierpieli w okresie wojennym. Jakkolwiek jesteśmy rozproszeni, czujemy nadal emocjonalną więź z Osową i jej Kościołem. Dlatego jesteśmy niezmiernie wdzięczni księdzu kardynałowi za podjęcie inicjatywy i trudu budowy przy pomocy nielicznych miejscowych parafian nowego kościoła w Osowej. Jesteśmy bardzo radzi, że kościół już stoi i niedługo zacznie pełnić normalną funkcję religijną. Życzymy kościołowi, aby nadal promieniował łaskami bożymi w szerokiej okolicy Osowej, a duszpasterzom tej parafii pięknych osiągnięć w działalności duszpasterskiej, w szerzeniu i pogłębianiu wiary katolickiej. Życzymy księdzu kardynałowi długich lat życia i sprawowania trudnych obowiązków arcypasterza. Składamy gorące podziękowanie nielicznym parafianom i parafiankom za heroiczny trud bezpośredniej budowy kościoła. Dziękujemy również kierownictwu władzy terenowej za okazaną przychylność, a kierownictwu miejscowego kolchozu za daleko idącą pomoc. Szczęść Boże! Na chwilę wyszła nam, a witam nowy dzień. Wokoło pieśń rozlega się, dziś najwspanialszy dzień. Niech Bóg życzy zdrowia wam, przez szereg długich lat. I niech was wspiera łaską swą, nagrodzi trudy wam. Niech Bóg życzy zdrowia wam, przez szereg długich lat. Niech was wspiera łaską swą, nagrodzi trudy wam. Велике щастя, гурт ВНС. По простольки годов ми можемо вітати у нашій вісці Осовая намісника пана. Тому серце заходять сльози, радість і хвалювання.
Просим увести на пороге нашей святыни, узмотнить сердце, узбудить надею. Глянь на нас и наши семьи. Проповедь нам по Бога и дай Бога у нашей души. А зараз с покорностью просим, Эминенции, узнеси свою долонь над нами и нашими семьями и поблагослови нас. Усі люди навокал тішаться, твари сердечною смішкою, бо важний гость, ксюнц-кардинал, на урочистость васовую приїхав. Усі ведаєм, він приїхав до нас з незвичайної причини, каб освятить фундамент под мури нашої святині. Дякуємо ксюнцу кардиналу, що зараз він серед нас. Нехай найсвятіша пана тебе опікає весь час. Нехай тобі добре буде серед нашого люду в костюлі. І на тебе нехай сплине найсвятіша пана возболей. А коли наш дорогий ксюнцу кардинал от'їзду прийде година, нехай гэтий люд за собой застанеться в твоїх успомінах. Люби всех людей, и тебя, и меня, и больших, и малышей, прими всех любя. Всем скажите, каждый дом стучите, что Отец Небесный примет всех любя. Были приглашены многие и представители нашей районной администрации, были приглашены из прессы, газеты «Полесский край», «Пинска». И, ну, из всех приглашенных прибыли только, не знаю по каким причинам, может быть уважительным, но прибыли только фотокорреспондент и корреспондент нашей районной газеты «Новины Полесья», за что мы им очень благодарны. Значит, ну, хочу от всех присутствующих здесь поприветствовать на освящении фундамента костела Васовой ксёнца кардинала. Вітаем вас сердечно. Ну, с поводу того, хотел бы поведать или слов. Мы еще за что большое спасибо местному комитету, ксензам из Польши, которые приезжали, ксён Теофил, ксён Станислав, сестра законно Кристина, которая и до сегодняшнего дня учит наших детей Васовой и молитвам, и песням, и всему тому, что связано с нашей религией.
и Сына, и Духа Святого.